Різдвяна революція. Вже завтра Україна вперше святкуватиме Святвечір за новоюліанським календарем. Разом із Заходом. Щоправда, через воєнний стан додаткових вихідних не буде. Понеділки 25 грудня та 1 січня будуть звичайними робочими днями. Зі зрозумілих причин відмовилися цьогоріч і від новорічних ярмарків, аби уникнути масових скупчень людей. Але різдвяний та новорічний настрій мають панувати, особливо для дітей, які стали біженцями та бранцями війни. Свято для маленьких переселенців і тих, кого вдалося повернути з російської депортації, влаштували у столиці. Мої колеги розкажуть більше. Розваги, атракціони, дитячі посмішки. В одному з найбільших торговельно-розважальних центрів столиці за підтримки благодійного фонду «Україна, ЄС, розвиток та реконструкція» влаштували свято для дітей, які на собі відчули, що таке війна. До війни я жив з мамою і з бабусею. Ростиславу 17. Його бабуся померла у перші ж дні окупації Херсона. Мати з психічним розладом забрали до лікарні. Хлопець лишився один. Я півроку прожив сам в селі під окупацією. Приїхав сільський голова до мене і російські військові сказали, так як я сам, мені треба вчитись. Либо не дали мені вибору. Либо я йду вчитись, либо мене відправлять в інтернат. Ну я вибрав піти вчитись у Херсон. Я проучився десь неділі дві. І нам сказали те, що треба їхати в лагер. Замість обіцяних двох тижнів у херсонському таборі хлопця вивезли в Росію. На кілька місяців Ростислав згадує, як його змушували співати російський гімн, а за непослуг на три дні кидали в ізолятор. Уже дві неділі пройшло, нам продлили ще на неділю, а потім вже все, Херсон став, забрали його. Сказали, ми вже не повернемося. В лагері кожне утро ти встаєш, під російський гімн слухаєш. Так. Ну, якщо не хочеш, пишеш об'яснительну. Обзивали. Так. Ну, те, що я розмовляю українською, слова мене укроп там. Настя також із Херсона. До повномасштабного вторгнення Росії жила з мамою, навчалася у коледжі. Вашу дитину ми відправляємо у табір, сказали окупанти. Визивають маму і говорять. Викликають маму, кажуть, ваша дитина їде до Криму. Крим. Тобто ніяких жодних ні, це наказ. Іменно обов'язательство. Ну ми приїхали, нас розселили по кімнатах. По кімнатам. Це було жахливо. Ліжка ніякі, тверді, подушки смердять, таргани бігають. По суті, це не була поїздка до табору, розповідає Настя. Її просто викрали і постійно знущалися. Жінка, яка була супроводжуюча. Я вийшла, може, хвилин 15 пройшло. Ненадовго. Піднімаюсь, приходжу, і мені моя сусідка говорить, що мене шукали. Я приходжу, вона мене побачила, хапає, веде до кімнати. Там вона мене вдарила, почала погрожувати. 4 місяці Настя була в лапах окупантів, але весь цей час вірила, мама її знайде. Все так і сталося. У пошуках дітей допомогли волонтери. Настя і Ростік уже вдома. Я там в розшуку. Настроє було, там був Сергій і Денис. На мене зробили так, опікунство, те, що вона мій опікун, а на другого мальчика зробили довіреність. Мама не плакала, вона скоріш злякалася. Я знала, вона скоро приїде. 3 дні залишалось. Я вибігаю, обіймаю її. Просто розплакалася. Десятки врятованих дітей тепер під опікою фахівців спеціалізованого центру. Багато хто не знає, що з їхніми батьками та де вони. І нам дуже важливо, щоб діти в Україні відчули дитинство. Саме під час війни, навіть отут, на цьому заході, під час цього заходу, під час того, як діти розважалися, були повітряні тривоги, вони змушені були ховатися. Але така вже наша дійсність сьогодні в Україні, бо ми маємо, як дорослі, все зробити для того, щоб вони його відчували. І нам особливо болісно за тих дітей, які залишаються в окупації і залишаються викраденими. Нам дуже важливо
щоб вони доєдналися до цих дітей. Один, два, три. Ми з нашою командою намагалися подарувати шматочок тепла, шматочок щастя і радощі для кожного з вас. Ми завжди будемо раді вас бачити і завжди будемо намагатися порадувати вас подарунками. Свято відбулося завдяки найкращому дорожньо-розважальному центру Республіка Парк, високотехнологічному розважальному центру Наополіс, а також власникам розважального центру Республіка Парк австрійській компанії «Праті» і благодійному фонду «Україна ЄС розвитку перекарстрофії». Представники парку атракціонів наголошують, що понеділка та що вівторка діти переселенців та діти з родин інших пільгових категорій можуть приходити та розважатися тут за мінімальною ціною. Ніна Коломієць, Василь Мінавчуков, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».